100 гривень кожному, хто доведе, що він Ленін, Кличко, Цой або Остап Бендер. У Запоріжжі громадські активісти засумнівалися у правдивості електронного голосування під петицією з вимогою не знищувати демонтованого Леніна. Відповідний збір підписів триває вже понад місяць. І що далі, то кумедніші прізвища з'являються під цією петицією. Репортаж наших кореспондентів. За місяць під електронною петицією за збереження пам'ятника Ленінові свої підписи поставили майже 800 людей. На сайті міськради ініціатор збору підписів наголошує – повалений рік тому монумент – це витвір мистецтва. Адже запорізький Ілліч був найвищий в Україні, тож переплавляти чи продавати його не варто, його місце – у музеї. За це й голосують, пропонують винести питання на чергову сесію міськради. Та деякі громадські активісти засумнівалися в правдивості таких електронних підписів. Що мене удивило в цій петиції? Кроме того, что один из первых подписантов был Владимир Ильич Ульянов, второй я стала встречать совершенно забавные фамилии. Такие, как Зинедин Зидан, Виталий Кличко, Ігор Крутой, Віктор Цой і так далі. Таких прізвищ у петиції скільки десятків, каже Людмила. На своїй сторінці у Фейсбуці жінка запропонувала. Подарує 100 гривень кожному, хто з паспортом доведе, що він і справді є Ульяновим, Бендером або Троцьким. Та поки що за грошима ніхто не прийшов. Я зробила однозначний вивод, що контролю місцевої влади за підписантами не існує. Тобто і ніякого основання вірити всім остальним голосам, навіть з класичними стандартними фаміліями, ні. У мерії запевняють, для паніки підстав немає. Достовірність електронних підписів ретельно перевіряють. При реєстрації людина вказує прізвище, ім'я по батькові, фіксується час, фіксується дата, фіксується IP-адреса, з якої наразі користувач підключився до сервісу. І на підставі тих фактів можна досить чітко виявляти, хто є ботом, хто не є ботом. Зараз бронзовий Ілліч лежить на задвір'ї одного з комунальних підприємств. Навесні на громадських слуханнях вирішуватимуть, залишати скульптуру чи знищити. Чиновники не визначились також, що робити з площею, де колись стояв вождь пролетаріату. Тобто ідеї настільки різні, починає там от установки там пам'ятників, будівництва там церкви, будівництва там чортового колеса, там, извините, обзорного, да? Ну от і закінчивая там якими-то, ну, там монументами і так далі. Доки в місті триває ленініана, на сайті мерії з'явилася електронна петиція з іншою пропозицією: на місці, де був Ленін, встановити пам'ятник Степану Бандері. Збір підписів розпочато. Даніл Снісер, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запоріжжя.